В Івано-Франківському обласному осередку Національного олімпійського комітету відбулися звітно-виборчі збори. Звітували про виконану протягом 5 років роботи, а також розглядали окремі організаційні питання. Зокрема, обрали новий керівний склад. Щоправда, змінились тільки заступники, а Мирослав Карабін і надалі залишився на посаді керівника Олімпійського комітету. Подробиці у сюжеті Ліліани Хомишин. Мирослав Карабін керував відділенням обласного НОКу протягом 4 років. За цей час щоразу проводились олімпійські дні, тижні, олімпійське літо та ще безліч заходів. В основному до спорту намагались залучити дітей. Якщо у 2010 році участь у спортивно-масових заходах взяло 6 тисяч дітей, то вже у 2013-му – майже 15 тисяч. Спортсмени вважають роботу Мирослава Карабіна задовільною, тож обрали його на 2-й термін. Усі присутні проголосували за. Хто за те, щоб обрати головою відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області Карабіна Мирослава Євгеновича, прошу підняти. Присутні спортсмени пояснюють, чому проголосували саме за нього. Багато думати не потрібно, тому що цим всім сказана робота в рейтингу. 4-те місце пропрацьованої роботи в олімпійському відділенні Олімпійського комітету в нашій області. І ця робота оцінена на високому рівні, 4-те місце серед 27 областей. Я думаю, що кандидат був один єдиний і він одноголосний. На голосуванні були присутні представники правого сектора. Кажуть, що виконували не стільки контролюючу функцію, просто доля спорту в області їм не байдужа. А ми, як націоналісти, не можемо стояти осторонь так від виховання, від спортивного виховання олімпійців молодих і взагалі спортсменів, як майбутніх захисників, як майбутніх воїнів. Ми якнайтісніше стараємося співпрацювати з спортивними організаціями Прикарпаття. Голова відділення Івано-Франківського НОКу і далі пріоритетним завданням перед собою ставить залучення дітей до спорту з раннього віку. А найближчим у планах створити музей слави прикарпатських спортсменів. Ми спільно будемо робити все для того, щоб у нас був музей слави прикарпатського спорту, тому що ми маємо багато атлетів, яких вже сьогодні нема в цьому житті. Але вони також зробили певні кроки в розвитку олімпійського спорту, здорового способу життя. Я думаю, що ми будемо спільно з вами робити все для того, щоб в загальноосвітніх школах був повноправний урок фізкультури, щоб він не був урок сидіння на лавочці і без м'яча, без скакалки. На найближчі 4 роки змінився склад виконавчого комітету відділення. У представників уже є певні ідеї щодо вдосконалення спортивної бази на Прикарпатті. Дуже важливим моментом найближчі 4 роки буде звернути увагу, якщо стабілізується економічна ситуація держави, на відновлення і будівництво сучасних спортивних споруд. Це та річ, яка вкрай зараз необхідна в галузі спорту, тому що всі країни, всі види спорту дуже динамічно розвиваються. І ті країни, які мають сучасні спортивні бази, вони мають великий пріоритет. Оновили склад найближчих помічників Мирослава Карабіна. Першим заступником став Василь Буджак, заступниками Віталій Матешко, Мирослав Андрійчук, Тарас Клим, Ярослав Суховерський та Сервін Сулейманов. Відповідальним секретарем відтепер є Михайло Марценюк, а виконавчим директором відділення – Ігор Шкоропаняк.